28 січня родина заступника екс-мера Слов'янська Нелі Штепи Володимира Кульматицького чекала його повернення. Володимир Володимирович під'їхав додому, але зайти йому не судилося. Безслідно пропав і його автомобіль разом з водієм Геннадієм Голотою. Всі подробиці викрадення були засняті на камеру спостереження. Про них нам повідомила дружина постраждалого – Ірина. 28 числа позвонив мені в 17:24 і сказав, що під'їжджає до дому. Я ждала его, ну, как бы перед домофоном включенным, увидела какую-то суету машин, как бы фар, и после этого поехала машина перед ним мимо нашего двора, следом поехала его машина. Съемка вся у меня была заснята на камеру наблюдения, которую я как бы, ну, пересмотрела сразу же. Значит, это выглядело все так, его обогнала машина, прикрыла дорогу, вышли военные люди в камуфляже, с оружием, в касках, и машину моего мужа, он там был с водителем. И как бы поехала машина военных, так называемых, и следом поехала уже мимо нашего двора, и после этого на звонки он не отвечал, у него был отключен телефон, ну и с водителем была ситуация аналогичная. Ну, есть такие данные, что машина моего супруга пересекала по ГАИ города Ізюма. Дружина Володимира Кульматицького і родичі його водія відразу подали заяву в міліцію. Наразі, за даним фактом, відкрите кримінальне провадження за статтею 146 – незаконне позбавлення волі або викрадення людини та статтею 289 – незаконне заволодіння транспортним засобом Кримінального кодексу України. За даними прес-служби міського відділу міліції, нині правоохоронцями проводиться комплекс слідчо-оперативних заходів, спрямованих на встановлення осіб, причетних до вчинення вказаних кримінальних правопорушень і встановлення місцезнаходження викраденої особи. У свою чергу, родини Кульматицьких та Голота просять усіх, хто має будь-які відомості про їх місцезнаходження, повідомляти за номером 099-471-71. Хотілося б, щоб сообщили по моєму номеру телефону, якщо хтось щось бачив, або знає про произошедшу ситуацію. Ми всі можливі дії предпринимаємо для їх пошуку. Надіємося в скорому часі зустріти їх живими і здоровими.